Дніпрі 3 роки тому встановили 3 смарт-дерева, витративши на це мільйони з міського бюджету. Яка доля спіткала ці конструкції і в якому вони зараз стані, дізнаємось у наступному сюжеті. Ось так виглядає смарт-дерево, на яке міська влада 3 роки тому витратила більше 1 мільйон гривень. Воно повинно виконувати декілька функцій. Основна з них – це забезпечення інтернет-зв'язку через Wi-Fi. Смарт-дерева – це гучний проєкт міської влади. Такі конструкції багатофункціональні, зручні, практичні та необхідні великому місту. Саме так їх очільники міста презентували дніпрянам. Це антивандальні ліхтарі з Wi-Fi-роутером на 30-50 підключень, акустичною системою, датчиками вуглекислого газу, температури і вологості, відеопроектором, LED-екраном, кнопкою виклику поліції та інтерактивною сенсорною панеллю з можливістю доступу в інтернет. Міські посадовці завзято переконували у необхідності цих конструкцій. Самі дерев'я – це така інноваційна конструкція, унікальна в своєму роді, тому що в світі аналогів немає. Дніпро – перший город, який має іменно таку конструкцію в ексклюзиві. Є аналоги в Арабських Еміратах, в Сполучених Штатах Америки. Ми вже гордимося. Да, ми вже гордимося, тому що у нас же город завжди виділявся, і ви ж знаєте у історії ЮМЗ, ракетостроєння і так далі. Тому на сьогоднішній день інноваційні гаджети – це такий перший шаг, который, наверное, делается со стороны властей, можно даже сказать, где-то в масштабах и Украины, потому что есть два Wi-Fi-дерева в Украине, но они очень отличаются по функционалу и, скажем так, по нашему мнению, уступают по технической начинке. Кажучи про інше дерево, радник Бориса Філатова мав на увазі, напевно, Wi-Fi-дерево у Миколаєві, на яке з тамошнього міського бюджету витратили трохи більше 100 000 гривень. В Дніпрі ж на дерева бюджет міста щедро виділив майже 4 мільйона гривень, тобто більше 1 мільйона за 1 одиницю. Сама ж процедура проведення відкритих торгів викликає багато питань. За даними розслідування громадського контролю, було виявлено чимало порушень, серед яких відсутність необхідних для кваліфікації документів та раптові зміни директорів компаній-учасників тендру. На момент подачі тендерної пропозиції директором ТОВ «Forest Boot Invest» був Юрій Мазур. Однак договір за підсумками тендера підписує вже Валентина Гринько. Після цього в ЕДРПОУ були внесені дані, за якими у підприємства змінився директор і кінцевий бенефіціар. З цього можна зазначити, що документи надані у складі тендерної пропозиції в момент підписання договору про закупку вже не були дійсними. Досвід виконання аналогічних послуг постачальник підтвердив договорами на поставку ноутбуків та телевізорів, що навряд чи має відношення до встановлення смарт-дерев. А ось портал «Наші гроші» виявив за допомогою розслідування, що компанія «Переможець» тендеру пов'язана з депутатом міської ради Максимом Кучугурою, який так активно рекламував проєкт зі смарт-деревами. Фірма принесла в якості аналогічних договори про поставку телевізора, ноутбука і багатофункціонального пристрою з ТОВ «Реалф Інвест» Романа Ткаченка, яким керує Артем Рославцев. У ЄДР воно вказало номери телефону. Перший номер належить ТОВ «Петромакс» – машини та механізми у стані припинення, співвласником якого є Максим Кучугура, депутат Дніпровської міської ради від партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Що ж в нашому дереві такого крутого, як в Арабських Еміратах, що воно так сильно відрізняється? Ну, конечно же, нескромно говорить о том, что наше дерево самое лучшее. Вот, но ну, в нем Эмиратах, достаточно... я думаю, немножко лучше, да? Ну, по наполнению и по функционалу наше дерево отличается в большую сторону, скажем так. В Арабских Эмиратах уклон на генерацию электроэнергии и ознакомление с новостями города и территории. У нас это расширено в сторону того, что кроме информационных порталов, с которыми можно ознакомиться на тачскрине,
Есть активная панель, о которой я не сказал, на которой есть Instagram-сервис, который на сегодняшний день самый популярный у молодежи. Зараз ні Instagram-сервисів, ні взагалі хоча б якихось сервисів Wi-Fi дерева в Дніпрі не надають, як і інтернету. Становлення дороговартісних дерев пройшло 3 роки, і цей термін конструкції не витримали, хоча гарантійний строк на конструкцію складає 5 років. Міська влада заявляла, що смарт-дерево – це конче необхідний пристрій, адже завдяки йому можна навіть викликати екстрені служби. Але де знаходиться ця кнопка, якщо екран навіть не працює та не реагує на дотики? Також тут є спеціальні USB-роз'єми, щоб ви могли зарядити ваш телефон або інший пристрій. Давайте перевіримо, як це працює. Нічого не відбувається, заряд не йде, тобто смарт-дерево навіть не під'єднане до електромережі. Спочатку міська влада обіцяла відкрити 3 Wi-Fi дерева до 29 грудня 2017 року. У результаті ж перше дерево з'явилося аж у березні 2018-го. 2 інших з'явились аж восени того ж року. Одне на набережній у вересні і одне біля парку ракет вже у жовтні 2018-го. Зараз біля Wi-Fi дерева, що знаходиться внизу проспекту Поля, безкоштовний інтернет цілком можливо отримати, але не з комунальної конструкції, а з піцерії, яка працює через дорогу. Всі 3 Wi-Fi дерева, які мерія відкрила в 2018 році, з'явилися в місцях, де і так були безкоштовні точки виходу в інтернет. До того ж, одразу після встановлення якість з'єднання була дуже сумнівною. Журналісти міста зазначали дуже низьку швидкість завантаження інформації. Відомо, що дерево має 2 точки доступу. Перша роздає інтернет зі швидкістю 1,65 Мбіт на секунду і діє в радіусі близько 2 метрів. До слова, при підключенні 3G на телефоні швидкість інтернету складає близько 6,5 Мбіт на секунду. Друга точка після конекту зі смартфоном одразу відключається. Отож, зараз Wi-Fi дерева просто стоять і ржавіють, стаючи своєрідними пам'ятниками корупції та безгосподарності. Чи були варті вони щедрих витрат з міського бюджету? Це питання так і залишиться відкритим, як і безліч інших стосовно благоустрою нашого міста. Рівно місяць тому в Дніпрі завершився ремонт трамвайного переїзду на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Шмітта. Деякі містяни стверджують, що перехрестя вже знов час ремонтувати. Подробиці в наступному сюжеті. Цього літа дніпрян спіткав транспортний колапс прямо у центрі міста. Одразу декілька перехрестів центрального проспекту імені Яворницького були перекриті через капітальні ремонтні роботи. Це спричинило безліч заторів та аварій. Зараз ми знаходимося на перехресті проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Шмітта. Саме тут майже цілий серпень велись ремонтні роботи із заміни трамвайного переїзду. На це із бюджету міста було витрачено 26 мільйонів гривень. Тож чи якісно були виконані ці ремонтні роботи? Дороговартісний капітальний ремонт, на який витратили дійсно немало – 26 мільйонів гривень, запам'ятався дніпрянам надовго. Через ремонтні роботи трамвайний маршрут номер 1 майже місяць нормально не працював. Дніпряни, як водії, так і пасажири, з нетерпінням чекали, коли ж нарешті дороблять переїзд. Але вже за місяць після закінчення робіт люди почали скаржитися на неякісне дорожнє покриття на місці ремонту. Один із дніпрян навіть написав відповідний коментар в Фейсбуці під постом міського голови. Борис Альбертович, может, офф-топ, но насчет порядка. Перекресток Яворницкого-Шмитта, тот, который ремонтировали месяц и неделю доремонтировали. Опять надо ремонтировать? Булыжники по всему проспекту разлетелись, которыми дорогу мостили. Ну и сам проспект, от вокзала до озерки, сплошные ямы в брусчатке. И напротив 1000 мелочей начала сыпаться, которую в 96-м году поляки укладывали. Але міський голова залишив цей коментар без відповіді. Ми ж можемо самі переконатися у якості виконаного ремонту. Ось нове покриття нещодавно відремонтованого трамвайного переїзду. Його якість можна оцінити навіть неозброєним оком, а можна навіть доторкнутися.
Бетон на цьому переїзді просто розсипається у руках. Тож ми не здивуємося, якщо за деякий час мерія оголосить новий тендер на ремонт цієї самої ділянки проспекта Яворницького. Тим більше, що подібні приклади в місті не рідкість. Далеко ходити не треба. Достатньо згадати ремонт вулиці Курчатова, на якій за період з 2016 по 2021 рік витратили сумарно майже 150 мільйонів гривень. І це не ліміт, адже лише нещодавно, у серпні, був проведений аукціон у тендері на 3 мільйона з міської казни. Ці гроші необхідні на остаточний завершальний ремонт багатостраждальної вулиці Курчатова. Але ознайомившись з історією ремонтних робіт у нашому місті, складно бути впевненими у обіцянках міської влади. Це новий проєкт телеканалу «Д1». Він називається «Дістало». І ми говоримо про те, що найбільше болить мешканцям нашого міста. Ну, я считаю, что нам надо приводить порядок придомовую территорию, прежде всего. Мы, конечно, очень рады, что нам сделали полностью асфальт и привели порядок именно дороги, но все оборудование, именно дворовое, оно уже пришло давным-давно в негодность. Как является это коммунальной собственности, то есть оно не относится к ОСББ, поэтому мы пишем письма о том, чтобы нам на пустыре поставили площадку, чтобы за домом сделали полностью аллею. Аллея у нас тоже в ужаснейшем состоянии, там постоянно течет вода, которая, в принципе, дождевая, заходит к нам в подвалы, и поэтому мы с ней боремся. Боремся очень давно, потому что подвалы заливают, и, соответственно, наши коммуникации приходят в негодность. Мы поменяли там, много чего поменяли, канализацию, воду, сейчас по отоплению немножечко поменяли, но оно все время в воде. Идет это сверху, я так понимаю, что дождеприемники не справляются, поэтому в этом году мы вызывали заммэра, Лысенко приезжал он к нам. Он обошел территорию, потому что страдаем не только мы, ОСББ, штабной 5, но и 3-й, 1-й штабной. Посмотрел территорию. Вот. На данный момент нам говорят, что сейчас делается проект на водоотведение. Вот. И если они успеют этот проект сделать до конца года на сессию, то значит может быть и выделение денег. Хотя ждем мы, конечно, давно. И с 2014 года письма пишутся об этом, то, что у нас заливает полностью подвал. Не только подвал, но и аллею, которая сзади нас. А там, конечно, пройти с детками, погулять невозможно. Очень хотелось бы эту аллею, чтобы немножко облагородили. То есть это и насаждение, это и лавочки, это освещение, которого нет. Ну и у нас здесь, перед нашим домом, есть пустырь, который, в принципе, не относится к нам, но мы его по мере возможности косим. Но деньги тратить наших совладельцев на коммунальную собственность не все понимают. И хотелось бы, конечно, если это коммунальная собственность, и мы бы за ней бы ухаживали и следили бы, ну, чтобы она была приведена в порядок. То есть поставить красивую, хорошую, даже подростковую, не чисто вот для маленьких, а подростковую какую-то детскую площадку, которую бы, ну, мы могли бы за ней наблюдать, и наши детки были играть. Потому что, в принципе, во дворе у нас только есть вот дорога асфальтированная, на которой стоят все машины, и детки ездят на велосипедах и на скатах. Вот все вместе мы вот так вот здесь и живем. Очень хотелось бы, чтобы у нас полностью вот убралась бы вода, мы бы привели бы эти подвалы в порядок, побелили, покрасили, сделали модернизацию наших тепловых узлов, чтобы они у нас можно было регулировать отопление, чтобы можно было тепло давать людям и действительно качественно жить. В других дворах больше сделано. У них территорию облагородили, подъезды поремонтировали, в подъездах ремонты, лифты поделали. Вот. Ну, у нас пока еще этого нет, но я думаю, что все это будет потихонечку делаться. Вот. Нас палисадники вот хорошие своими силами разбили. Что смогли своими силами, вот лавочки поставили какие. Но хотелось бы, чтобы это было для всего ОСББ тоже. Вот у нас застеклили окна, но денег не хватило на все подъезды. Еще 2 подъезда у нас стоит без окон. Хотелось бы тоже, чтобы нам помогли хоть как-то привести в этот в порядок. Хотелось бы, конечно, чтобы, как и везде, во дворах вот, сделали заборчики для цветов, для палисадников,
чтобы только не выгул собак был, а чтобы и люди могли выйти отдохнуть на территории, на площадке. По поводу площадки, ну, нам бы, вот если бы поставили хотя бы для детей тренажеры, и для взрослых тоже тренажеры выходили бы. Вот в тех дворах там скученность большая, там одна площадка, вторая площадка, а нам не поставили. Хотя вот я неоднократно обращалась, звонила на горячую линию и просила, чтобы нам поставили здесь тренажеры. Нам ответили, что в пятый дом поставили тренажеры, но они поставили в третьем доме, там несколько тренажеров и все. Вот. И тоже по поводу лавочек мы к Санжаре обращались, когда встреча с депутатом была, мы тоже обращались, просили, чтобы нам все обещали, говорили, да, мы сделаем, но по сегодняшний день у нас нет ни одной лавочки. Вот у нас двор, там никакого ремонта, там такие ямы, вот это машинами ездить, я вообще не понимаю, как они имеют машины, не могут организовать. В 40-м доме, во дворе. Не делали эти дорожки, не делали. А здесь рядом в 40-м. Да. А здесь в 40-м доме не ремонтировали дороги очень давно. И они, ну, никакие. Тут вообще спокон веков никто ничего не делал. Как построили дома эти, как построили. Вот почему тут прекрасно все сделали? Потому что ЖЭК находится тут. А у нас рядом же, ну, увы. И двора вообще нет. Тут же садик во дворе у нас огороженный. Ну, так хотя бы ту часть, которая проехала. Две машины не разминутся, одни ямы. И вот друг друга ждут, пока один выедет, потом другой. Поломанные скамейки. Никто их не ремонтирует, потому что ремонтировала фантазия. Здесь цветов столько было, здесь такая красота была. Ну, их надо чинить, эти лавочки, ремонтировать и красить постоянно. Потому что очень-очень много. Вон, видите, поломанные совершенно. Ну, вот лавочки бы поставили, освещение лучше. Вот если вот мы в 6-м доме живем, вот по штабному, а там лучше бы дорогу сделали, там плохая дорога, вечно вода течет, размывается асфальт. Бульвар вот этот, как он называется, вот там бы его как-то облагородить. Цветов посадить. В принципе, детям-то гулять у нас здесь и негде. Для детей очень мало площадок, очень мало. Детей у нас, детям все на заборе, а в жизни очень мало. Сделали во дворе детскую площадку, ее всю разнесли дети, понимаете? Она одна. Вот со всей округи на нее приходят. Для детей и у нас вот очень вот мало место, делают. Прекрасное было место, да, пока вот не оккупировали алкоголики и наркоманы. Вот это вот. А так мы вот любим наш массив, просто бесподобный.